Спринзе – продукт, який є гордістю Карпат, адже він не тільки смачний та корисний, а потребує чималих зусиль для його виготовлення. З процесом виготовлення овечого сиру можна познайомитись в унікальному музеї, що нещодавно відкрився у місті Рахів. Тут представлені бутафорні приладдя для приготування сиру, проводять екскурсії та знайомлять з послідовністю приготування продукту, його історії. Найважливіше місце будь-якої стаї – це то місце, де виготовляється сир. Називається барфела. Це така споруда, на яку вішається казан, де готується вурда. А сир вариться, готується в дерев'яній бочці-путері. Молочко зливається, проціджується, 2 години вистоюється з додаванням ферменту, клягу, і помаленьку утворюється сир. 2 тижні, коли висохне, його ріжуть, мелють, перетирають із сіллю, складають у дерев'яну бочку-бербеницю, і це вже є бриндзя. Бриндзя – це сир, перетертий сіллю, який постояв гарно. І це є продукт, головна страва пастухів, вівчарів і взагалі всіх гуцулів. У закладі можна доторкатись до експонатів, приміряти гуцульське національне вбрання, фотографуватися. Гасло музею – скуштуй експонат, тож невід'ємною його частиною є дегустація кулеш із бриндзею. І робимо такими шарами. Сметанку, бринську, шкварки. І потім у 5. І такими шарами перекладаємо. І таке в нас виходить гуцульське блюдо, кулеша перекладена з бринзи. Нещодавно гуцульська овоча бринза отримала особливий статус і стала першим українським продуктом з географічним зазначенням. Що ж означає цей статус? Якщо товар має значок географічне зазначення, то це свідчить, що його виготовляють винятково на конкретній географічній території. В цьому випадку Гуцульщини – Закарпатська, Івано-Франківська і Чернівецька області. Звісно ж, цей продукт гідний, щоб потрапити до національного переліку нематеріальної культурної спадщини. Це дійсно унікальна річ, і такі речі треба популяризувати. Як я вже сказав, що деякі речі їх не можна виміряти жодною категорією метричної системи, і така річ, вона у серці, вона відображає життєвий цикл багатьох поколінь вівчарів, взагалі тих народів, які проживали на терені Закарпаття. Тому такі речі необхідно популяризувати, необхідно здійснювати промоцію не безпосередньо конкретного продукту, а тої гуцульської культури, яка притаманна Закарпаттю, щоб про це знала вся Україна, про це знав весь світ. Невеличкі, здавалось би, кроки про те, скільки користі може принести. Розвиток туризму, унікальність продукту дає гарний прибуток, а також може дати поштовх для відродження та популяризації вівчарства на Гуцульщині. Очільники влади та гості з управління транскордонного співробітництва зібрали, щоб обговорити питання внесення елементу нематеріальної спадщини гуцульська бринза до національного реєстру. Людям дуже цікаво, ми приймали і іноземців, і наших багато з України. Люди хочуть видіти, подивитися, як колотиться та кулеша, як робиться той сир, попробувати тих продуктів. Для чого вводиться, для чого ми працювали над, я хочу сказати, над географічним зазначенням? Це проєкт Європейського Союзу, багато продуктів у світі, зокрема в Європі. Мають своє географічне зазначення, ви знаєте, там різні сири, там пармезан, шампанський і так далі, що ці продукти місцеві, і вони дуже користуються попитом у туристів. Для чого це? Того, щоб підняти ціну на даний продукт, розумієте, щоб люди могли продати свою продукцію за вищу ціну, щоб люди були зацікавлені тримати, наприклад, ту саму худобу, щоб вони могли продавати той продукт за високу ціну. І тоді буде людина буде зацікавлена. Бринза побутує, її люблять як місцеве населення, так і всі закарпатці, і вже не тільки закарпатці, а з тим, що він отримав географічне зазначення, я думаю, що бринзу будуть полюбляти і в цьому світі. І також цей елемент, любий з елементів Київського національного переліку, повинен відповідати одній із галузей. У даному випадку це традиційне ремесло, куди відноситься народна кухня. Тобто наша гуцульська бринза, вона є не лише брендом уже фестивальною візитівкою, а я думаю, і повинен війти до національного переліку і стати там яскравим прикладом культури Закарпаття.
На Рахівщині за останні роки проведено велику та клопітку роботу щодо збереження історичної та культурної спадщини краю. Відтепер туди входить і гуцульська бринза.